Європейський Союз, як інтеграційний проєкт, зіткнувся з глибинною кризою, що поставила під питання його майбутнє. Це і переможний референдум про вихід Великої Британії зі складу ЄС, і глибока міграційна криза, і всеосяжна недовіра громадян країн-членів ЄС до брюссельської бюрократії, і зрештою нескінченна економічна криза та неподолані кризи зони євро і банківської системи. У НАТО наростають значні внутрішні суперечності. Зокрема, вперше в історії ставиться під сумнівність готовність його головної військової опори Сполучених Штатів виконувати свої зобов'язання перед усіма членами Альянсу. А в геополітичному відношенні ядру ліберальної глобалізації Сполученим Штатам та Європі починають кидати дедалі більший відкритий виклик авторитарні ревізіоністські держави – Росія, Китай, Іран, що прагнуть підірвати міжнародне право та змінити нинішній світовий порядок, запровадивши багатополярний світ з власними зонами впливу. Слід визнати, що ліберальна глобалізація останніх 30 років мала як безумовні позитиви для бідних країн, так і глибинні негативи, що спричинили значні соціально-економічні проблеми та нинішню наростаючу політичну дестабілізацію всередині Сполучених Штатів та Європи. У лихоманці неоліберальної глобалізації космополітизовані еліти розвинених країн побачили свій унікальний шанс на надприбутки та швидке збагачення. У результаті вони відірвались від своїх народів та втратили своє національне коріння, моральні орієнтири і відчуття реальності. Фінансові піраміди та фондові бульбашки, деіндустріалізація та втрата робочих місць, занепад національного виробництва, непідйомна закредитованість держав, компаній та господарств, хронічні дефіцити держбюджетів у розвинених країнах світу – все це наслідки неоліберальної глобалізації в інтересах корумпованих еліт, що втратили свою відповідальність перед власними громадянами. А офшорні схеми приховування прибутків та ухиляння від сплати податків у своїх країнах – це лише один із інструментів того, щоб урвати додатковий куш, щоб додатково збагатитися. Саме тому політичні еліти розвиненого світу нині постали перед новим явищем – втомленим, злим і роздратованим виборцем. Виборцем, який втрачає довіру до своїх еліт, виборцем, який підозрює свої еліти в корупції, зраді та піклуванні лише про власні егоїстичні інтереси. Виборцем без надії на покращення свого життя у рамках нинішнього статус-кво. А отже, виборцем, який готовий слухати альтернативні ідеї і пропозиції, які б незвичними вони не здавались ще деякий час тому. Звідси підйом так званих популістичних рухів в Європі та підйом президентської кампанії в Сполучених Штатах таких нетрадиційних кандидатів у президенти, як Трамп у республіканців і соціаліст Сандерс у демократів, які обидва з протилежних, крайніх політичних позицій знайшли підтримку у мільйонів середніх американців, що втомилися від десятиліть відповідальності та егоїзму політичного істеблішменту своєї країни, від тиранії так званої політкоректності, від брехні експертів і засобів масової інформації, що в очах пересічного американця лише обслуговують корумповану еліту. Тож і панамський офшорний скандал, який прийшов як ще один землетрус для еліт, знайшов благодатний ґрунт для тривалого обурення з боку звичайних громадян у демократичному світі, особливо в Європі, і матиме довгострокові наслідки. Історія вчергове свідчить, що за все, зрештою, треба платити. І що все таємне з часом стане явним. Наша рідна країна однозначно є частиною цього світового тренду. У нас зазначені проблеми і виклики посилені в рази. А потреба в новій відповідальній і дієздатній еліті є питанням національного виживання, питанням життя чи смерті нашої нації. Хто прийде на зміну нинішнім космополітичним мародерам та компрадорам від влади і бізнесу, вирішуватиме український народ. Ми переконані, що вибір зрештою паде на тих, для кого національний інтерес – та моральні цінності – це не риторика, не маніпуляція і не порожній звук. На тих, хто має стратегічне бачення шляхів радикального прориву країни до гідного сучасного життя,
а також рішучість і волю його реалізувати. А значить, команда Радикальної партії прийде до влади в Україні і виконає свою історичну місію. Коротко наші висновки з резонансного голосування за вихід Великої Британії з Євросоюзу, яке безумовно носить доленосний характер. Я переконаний, що ця епохальна подія несе як негативний, так і значний позитивний потенціал для майбутнього. В даному разі для самої Великої Британії, і для Європи, і для України. Від часів кінця Радянського Союзу і до останнього Майдану українські демократи боролися за майбутнє України під гаслом повернення України додому в Європу. Водночас життя навчило нас переходу від євроромантизму початку 90-х років та єврооптимізму 200-х до єврореалізму та прагматизму. Але в жодному разі ми не повинні впадати у євроскептицизм. Просто слід усвідомити, що повернення в Європу означає передусім відновлення нашого законного і гідного місця в європейській цивілізації, в якій, безумовно, залишається і Велика Британія, навіть після свого формального виходу з Євросоюзу. І наявність або відсутність інституційного членства в Європейському Союзі зовсім не означає нашої успішності на цьому шляху. Рішучий вчинок британців щодо виходу з ЄС насправді привідчиняє двері для можливого альтернативного розвитку європейської цивілізації. І це несе стратегічний, позитивний наслідок для нас. Нинішнє дедалі більш централізоване і забюрократизоване об'єднання Європи у формі Європейського Союзу, започатковане близько 70 років тому на базі порозуміння та політично-економічного домінування Франції і Німеччини, може й не витримати викликів сучасності. Як і централізована російсько-комуністична імперія у формі Радянського Союзу, яка теж проіснувала близько 70 років. А найголовніший виклик для сьогоднішньої Європи – це відсутність лідерства. Людей, які на чолі Європи, здатні бачити не лише майбутнє Європи, а майбутнє всього світу. Хоча б на ближчі 100-200 років уперед. Британський прем'єр Вінстон Черчилль казав: політики дбають про наступні вибори. Державні діячі дбають про наступні покоління. Підвалини нашого майбутнього на сотні років вперед закладаються сьогодні. Сьогодні ми з вами творці цієї історії. І від того, який фундамент ми закладемо. Чи цей фундамент буде замішаний на потужному залізобетонному розчині, який стоятиме тисячі років, як наша Софія Київська, як інші наші святини. Чи цей фундамент буде замішаний на корупції, на пограбунку, на сльозах і на крові українців? І не